наша зброя. Це правда. Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було, дивимось далі. «Єдині новини» в центрі подій. 22 година, час новин. Про все найголовніше від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Ворожий обстріл Запоріжжя забрав життя вже 3 людей. 44-річна жінка, за порятунок якої медики кілька годин боролися в лікарні, померла, повідомила місцева влада. Скалічених 16, 10 з них ушпиталені, двоє – тяжкі. Терористичного удару по Запоріжжю росіяни завдали зранку. Балістичною ракетою влучили в інфраструктурний об'єкт посеред житлового кварталу щільної забудови. Ударною хвилею понівечено дитсадок поряд. Малечі там, на щастя, не було. Також пошкоджені десятки приватних осель та багатоквартирні будинки. Мешканці розбирають завали, наводять лад у домівках та передають послання росіянам. Дах, 5 вікон, в домі вибиті, в домі пошкоджено меблі. Я якраз збирався поголитися. Не встиг. Ну що ж, будемо жити. Ну по-культурному забирайтеся додому і наводьте дома порядку, а ми тут самі наведемо. Як ви нас не клепаєте, бачите, раз уже той вже й навела порядки. Зараз ще раз замітаємо полиповий мінти. Ждемо перемогу. На Курахівському напрямку окупанти намагаються захопити Максимільянівку, аби потім наступати вже на місто Курахове. Далі наш матеріал з Донеччини про снайперів і снайперок бригади «Рубіж» Нацгвардії. Традиційно на екрані буде QR-код зі збором для цього підрозділу. Це група снайперів бригади «Рубіж» Нацгвардії. Хтось із них має багаторічний досвід і вже навчає інших, хтось вчиться в бою. Служу я з 20-го року. Данді веде показати їхні сьогоднішні мішені. Це наша Скабєєва. Будемо сьогодні у неї з вами стріляти. Його старші наставники та інструктори – сьогодні Наталія на псевдовітірок та Сивий. Ось він розкладає трубу спостереження. Ну, на 2 кілометри ворога можна побачити. Лінь матушка грає теж свою роль, щоб не бігати після кожного пострілу, дивитися на мішень. Цю трубу видно. Правильно влягтися на тверде або м'яке, правильно вирахувати, який сьогодні вітер. Готовий. А ще правильно дихати. У кожного з них, здається, власні лайфхаки та методи. Снайпер на псевдотихон перед кожною серією пострілів добряче видихає. Повне розслаблення, концентрація, дихання, контроль дихання. Постріл робиться на видиху, коли ти видихаєш і зупиняєшся на тій точці, куди ти стріляєш. До вторгнення фахівець із зовнішньої реклами у столиці, він поставив зараз свій бізнес на паузу. Ну, снайпер – це деморалізуючий фактор для ворога, і якщо вони знають, що він працює, вороги бояться, а наша піхота відчуває себе впевненіше. Більше навіть така робота, більше психологічна, ніж фізична. Ну, що ти на 800, да, ти стріляв? Угу. От. Ну, зараз десь по гарбу, просто знайти далі дистанцію. Наталія Витерок у війську вже понад 20 років, має 2 дітей. Син теж військовий, донька – медик. Ну, любий снайпер, напевно, пишається дальністю стрільби і точністю попадання, можна сказати так. Коли він бачив, що ціль уражена. Для мене це 1750, це той постріл, який я буду пам'ятати. Зараз Наталія має і бойові виходи, і інструкторка для інших. Стань за ним. Багато людей прийшли взагалі без військового досвіду, без досвіду володіння зі зброєю, навіть з автоматичною зброєю, не те, що говоримо вже про снайперські комплекси. Стріляти будемо з Скабєєвої в рот. Чорний рот. Так, в її чорний рот, щоб вона трошечки помовчала. Бо так вражеське ППО. Пытались сбить наши беспилотники над украинской столицей. Беспорядочная стрельба. Дырявый рот Скабаевой стал еще на одну дырку больше. Улучшение, Данди. Дякую. А теперь правда, Данди? Я тебя кончу за такую стрельбу на 100 метров.
Данді не влучив Скабєєві у рота, поцілив трошки вище в ніс. Тож лягає і прицілюється знову. Підтримати підрозділ снайперів бригади «Рубіж» Нацгвардії можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані. Ще один? Так. Да. Четвертий навіть. Марія Малівська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини. Одразу два пакети військової допомоги на 1 200 000 000 доларів сумарно отримає Україна від США. Про це в вечірньому відеозверненні повідомив президент Зеленський. Сьогодні в Києві він мав зустріч з головою Пентагону Ллойдом Остіном, який прибув з неанонсованим візитом. Привіз хороші новини. Україна отримає від Америки новий оборонний пакет, військову техніку, озброєння та боєприпаси на 400 000 000 доларів. А ще США обіцяють профінансувати виробництво Україною дронів на 800 000 000 доларів. Адже, як сказав Остін, Сполучені Штати чудово розуміють наслідки путінської війни для України і всього світу. Саме тому продовжують нарощувати підтримку. Зеленський подякував американському народу і владі за таку позицію та допомогу. Також сьогодні з міністром оборони США Остіном ми говорили про реалізацію нашого плану перемоги, про конкретні кроки, які можуть реалізувати пункти плану. Ми потребуємо рішучості партнерів, особливо на тлі інформації про нову роль Північної Кореї у підтримці Росії. Очевидно, що Путін боїться миру і саме тому шукає, як посилити агресію і залучити на фронт тепер і Північну Корею. Для усього світу це очевидний сигнал. Хто хоче тільки війни. Згадав у зверненні президент і Курську операцію, яка, наголосив, забезпечує стратегічну мету, повертає війну на територію, звідки вона прийшла. Українські вояки мужньо тримають зайняті там позиції, не тільки створивши буферну зону на території агресора, а й поповнюють обмінний фонд. Тож Курська операція ще й допомогла активізувати обміни, повертати наших воїнів із російського полону, підкреслив Зеленський. Ще одне врятоване життя. З тимчасово окупованого Криму повернули 77-річну жінку. Про це повідомили в офісі омбудсмена. Жінка через похилий вік та стан здоров'я потребувала постійного медичного догляду, який їй не забезпечували на півострові. Упродовж тривалого часу про неї дбали небайдужі люди. Тож рідні старенької звернулися по допомогу до омбудсмена. Підготували документи для організації евакуації. Також жінка була забезпечена медичним супроводом на всьому шляху. Поряд з нею постійно перебував медпрацівник. А після перетину кордону на неї чекала швидка. Медичний персонал оглянув її та супроводив до міста Ужгород, де вона воз'єдналася з сім'єю. Наголошую, якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з тимчасово окупованої території, звертайтеся до офісу омбудсмена. Палили автівки військових та об'єкти «Укрзалізниці». Співробітники СБУ та Нацполіції затримали ще три групи паліїв, які діяли на Одещині, Дніпропетровщині та Черкащині. Загалом це семеро молодиків, серед них троє 16-річних підлітків. Для виконання ворожих завдань вони використовували легкозаймисті суміші. Результати своїх дій фіксували на відео для звітності перед кураторами, за що згодом мали отримати фінансову винагороду. Перед підпалами фігуранти виконували перевірні завдання. Зокрема, малювали Z-графіті на стінах будівель. На Дніпропетровщині юнаки підпалили авто ЗСУ та релейну шафу поблизу важливої гілки залізничного сполучення. На Черкащині – мультівен та позашляховик ЗСУ, що були на техобслуговуванні після виконання завдань на фронті. На Одещині підпалили 8 релейних шаф на залізничних лініях. Фігурантам загрожує від 8 років тюрми до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. А в Запоріжжі працівники СБУ затримали прокремлівського агітатора, що розгорнув бурхливу інтернет-діяльність щодо заперечення російської агресії та огидного цькування наших захисників. У цього прихильника руського міру все починалося з антидержавних коментарів у ворожих чатах соцмереж, а завершитися повинно було втечею до російських спецслужбістів.
Втім, не вийшло. Ексклюзивний репортаж наших кореспондентів. Наразі будемо проводити обшук. Співробітники СБУ із постановою суду навідалися до 40-річного Віктора. Звинувачення серйозні. Виправдання російської агресії. Той не відхрещується. Буду віднікуватися, да, я признаю це. Насамперед правоохоронців цікавлять гаджети, бо ж Віктор – активний користувач соцмереж, де завзято просував кремлівські наративи. Ось його коментар під одним із відео. Тепер ситуація другая. Тоже БТР з крестами, но драпають в другому направлінні, і то не всі успівають. І ще куча обугліних свиней воняють під відкритим небом. Хто це писав? Я. А ось ще його комент у проросійському чаті. Хахли різвяться, скачуть, а у вас красні лінії. Значить, фашистам можна мірняк бомбіть, а ви не можете кастрюлі голових упирей в Києві достати. А тут Віктор пропонує росіянам розбомбити залізницю. Нужно провести ревізію ЖД полотна, желательно по мостам. Та заперечує існування української держави. А вона взагалі существує, Україна? По-моєму, її нет мінімум з 2004 года. Що ви писали? Что Россия не бьет по мирным домам. То есть правда так можно? Да. Це той самий проросійський агітатор Віктор. Щоправда, на самому ж початку нашого інтерв'ю твердить, докорінно змінив свою точку зору. Як ти знаєте, перекрутилось от це все. Ну, тобто, донедавна ви не вважали, що Росія є країна-агресор? Да. Так. Тепер вважаєте. Що вплинуло на зміну вашого думки? Що вплинуло на зміну моєї думки? Це удари по мирним людям. Так вони і до цього були 2,5 роки? Були, так. Ну, коли вже дивишся, що от, коли показують дом, ну, звичайний мирний дом. І туди ракета прилетіла. Віктор не приховує, має родичів у Росії. Дядя і тітя. Та підтримує зв'язок із дядьком, той, каже, моряк у Санкт-Петербурзі. Проте, певнить, в їхніх розмовах не було нічого кримінального. Чи не було у вас таких розмов, що типу вам піти у ЗСУ, потім перейти на бік Росії? Ні. Утім, контрозвідники Служби безпеки твердять, Віктор бреше. Контрозвідники СБУ встановили, що фігурант підтримував тісний зв'язок зі своїми родичами, які мешкають на території Російської Федерації. Його дядько є діючий офіцер військово-морських сил. І у переписці цей родич пропонував йому вступити до лав ЗСУ, аби згодом під певними паролями перейти на бік ворога для подальшої співпраці зі спецслужбами РФ. В СБУ встановили втечу до Росії. Агітатор планував від початку цього року. Дядько йому порадив, як тікатимеш з війська, вбий своїх командирів. Ось частина переписки Віктора із родичем. Як ми говорили, дійствуй по обстановці. Якщо що, здавайся, а в плену скажеш про нас. Визивайте, якщо що, це для здачі в плен. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею Кримінального кодексу, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Вікторові загрожує до 8 років в'язниці. За те, що я зробив, я повністю признаю свою вину. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Суданські сепаратисти помилково збили вантажний літак з Об'єднаних Арабських Еміратів, у якому перебували росіяни. Іл-76 поцілили в районі Північного Дарфуру. За даними місцевих інформаційних порталів, на борту могла бути зброя. Бійці, які влучили в літак, спершу не зрозуміли, що його вони використовували для власних постачань та логістики. Російське посольство у Судані підтвердило факт авіатрощі, але подробиць не поточнило. У Молдові порахували 100% голосів на президентських виборах та референдумі з євроінтеграції. Лідирує чинна очільниця країни Майя Санду, оскільки з першого туру виграти в неї не вдалося. В другому вона змагатиметься з проросійським кандидатом Олександром Стояногло. Щодо референдуму, то згодних на вступ до ЄС виявилося лише на 13 тисяч більше, тобто голоси розділилися майже порівну, хоча раніше опитування показували велику перевагу євросимпатиків. У Молдові та у світі вже заявили про факти російського втручання у передвиборчу кампанію.
Цієї неділі в Молдові обирали президента та одночасно проводили референдум про євроінтеграцію. На виборчі дільниці прийшли понад 1,5 мільйона громадян. Ми хочемо покращення життя. Звісно, це не буде дуже швидко. Нам потрібно багато працювати і мати сили. Але ми маємо сподіватися на краще. Молдовське ЦВК опрацювало майже всі бюлетені. Згідно з підрахунками, лідирує Майя Санду. За неї проголосували майже 42% виборців. Санду – проєвропейська політикиня та підтримує Україну у війні з Росією. Оскільки перемогти з першого разу в неї не вийшло, 3 листопада відбудеться другий тур голосування. Там конкурентом Майї Санду стане кандидат від проросійської партії соціалістів та колишній генпрокурор Молдови Олександр Стояногло. За нього віддали трохи більше 26% голосів. Політик замішаний у корупційному скандалі. Молдовани самі повинні обирати свою долю, а не інші. Не брудні гроші і не брехня. Я проголосувала за те, щоб Молдова могла розвиватися в мирі та свободі, щоб Молдова могла будувати майбутнє, яке вона хоче та на яке вона заслуговує. Водночас під час голосування на референдумі, щоб закріпити у Конституції країни курс на євроінтеграцію, розрив між противниками та прихильниками мінімальний. Спершу взагалі здавалося, що більшість молдаван проти вступу до ЄС. Але нині з перевагою у долі процента лідирують прихильники євроінтеграції. У самому Кишиневі багато людей такою кількістю противників шляху до Євросоюзу здивовані. Я засмучений. Для мене цілком незрозуміло, чому так трапилось, адже усі аспекти життя показують, що ми повинні бути в ЄС. Я не розумію, як така велика кількість людей цього не розуміють, і це прикро. Проведені до референдуму опитування свідчили, що більшість респондентів підтримують курс країни до ЄС. На думку Майї Санду, під час голосування не обійшлося без зовнішнього впливу. Злочинні угруповання у співпраці з зовнішніми силами, ворожими нашим національним інтересам, атакували нашу країну десятками мільйонів євро. Брехнею, пропагандою застосували найбрудніші методи, щоб загнати нашу націю в пастку невизначеності та нестабільності. У Євросоюзі вже заявили, що стежили уважно як за виборами, так і за референдумом у Молдові. Кажуть, знають, що за підривом волевиявлення стояла Росія. І це тривало місяцями. Молдова – важливий партнер для Європейського Союзу. Ми знаємо, що це голосування відбулося в умовах безпрецедентного втручання і залякування Росії та її проксі, які намагалися дестабілізувати демократичний процес у Молдові. Про втручання у виборчий процес у Молдові говорили неодноразово. Так, віце-прем'єрка країни Крістіна Герасимова в інтерв'ю американському виданню Bloomberg заявила, що Росія витратила майже 100 мільйонів євро, намагаючись зірвати президентські вибори у Молдові, а також референдум щодо вступу країни до ЄС. За її словами, Москві необхідний прокремлівський уряд у Молдові як ще один важель впливу у війні проти України. Про втручання у молдовські вибори Росії та проросійських сил говорили і міжнародні політики та експерти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини. Такі новини на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин з В'ячеславом Цимбалюком. До зустрічі.